Чернігівщина – старий міст через Десну. Будівельники ще закінчують тут відновлювальні роботи, але переправою вже рухається транспорт. На цих кадрах той самий міст у березні минулого року. На шляхопровід, що поєднував Чернігів і Київ, окупанти скинули 6 авіабомб і вщент зруйнували 2 прольоти. Після деокупації ведуться роботи по відновленню мосту. Нещодавно відкрили тимчасовий міст для забезпечення проїзду в напрямку столиці. Для цього звели металеві опорні конструкції на 2 зруйнованих прогонах мосту. Спочатку довелося розміновувати і берег, і річку. Було відомо, що одна з бомб не здетонувала і лежала на глибині. На відео момент її підриву просто у водах Десни. Це були від 400 тонн дорожнього покриття і металевих конструкцій. Їх необхідно було дістати, витягнути для того, щоб можна було поставити туди опори вже тимчасового мосту. Роботи проводились практично під водою вручну. Міст поки що функціонує як тимчасовий. Конструкція вже стара, наголошують у службі відновлення і розвитку Чернігівської області. Йому вже понад 60 років, тож було прийнято рішення збудувати поряд новий. А ось тут видно, як зводяться опори вже нового мосту. Нова споруда вже в нас буде відповідати, ну скажімо так, всім сучасним нормам. Це буде 4-полосна автомобільна дорога. Будуть враховані потреби велоруху, пішоходів, маломобільних груп населення, підземні пішоходи. Буде здійснюватись розв'язка, яка буде відповідати сучасним нормам безпеки руху. Завершити роботи мостобудівники планують уже до кінця наступного року. А це ще один автомобільний міст через Десну на об'їзній дорозі Чернігова. Важлива транспортна розв'язка. Під час бойових дій понад 200 метрів мосту було повністю зруйновано. Машини тут не їздили взагалі. Було відновлено, можна сказати, з нуля, з фундаментів, опор, прогонової будови. Окрім всього іншого, по правому проїзду зараз в реверсному режимі відбувається рух транспортних засобів. Далі у нас продовжуються роботи, вони по плану у нас мають до осені закінчитися. Це відновлення проїзду в повному обсязі по всій протяжності штучної споруди. Цей міст буде сучасний, він зможе витримати будь-яке навантаження, яке зможе проїхати по ньому. Буде сучасне освітлення, є тротуари для пішоходів, які можуть безпечно просуватися цим мостом, проходити цим мостом. Українські мости. Їх підривали, атакували ракетами. Загалом, за даними Міністерства оборони, за час повномасштабної війни в Україні зруйновано майже 350 мостів. Серед них приблизно половина на державних дорогах. Тим не менш, навіть в умовах війни в Україні триває процес відбудови. З початку повномасштабного вторгнення, за даними Держагентства з відновлення, відремонтовано вже 46 переправ. Зведено 87 тимчасових. Значно більше нині в роботі. До кінця року мостобудівники планують відновити ще 40 шляхопроводів. Це приблизно 140 мостів, які реально зараз в роботі, які відновлюються там чи заходами з експлуатаційного утримання, чи якимись окремими ремонтними заходами. Відбудовуються мости в першу чергу там, де вони були зруйновані. Це ті регіони, це у нас Київська область, це Чернігівська, це Херсонська, Миколаївська, Харківська. Це Київщина. Автомобільний міст через річку Ірпінь. Дорога державного значення Київ-Чоп. Її підірвали торік, у лютому. Зараз ведуться роботи з відбудови мосту. 8 місяців назад відкрили правий проїзд. Ми бачимо, як по ньому рухається транспорт, в тому числі великогабаритні машини. А прямо зараз ведуться роботи з відновлення лівого проїзду. 3 прольоти вже змонтовано, залишився 4-й прольот. Маємо десь середина серпня, кінець серпня запустити рух і лівим проїздом. На сьогоднішній день цей міст побудований під навантаження НК-100, це значить, що він має простояти 80 років. По-перше, його правильно потрібно експлуатувати, по-друге, потрібно проводити ремонти, поточні, планові, заміну покриття. Загалом в Україні 28 тисяч мостів. Посадовці Міністерства інфраструктури планують влаштувати велику перевірку шляхопроводів. І не лише пошкоджених війною. Вже найближчими днями буде сформовано список пріоритетних. Для цього створили спеціальну комісію. До цієї комісії входять цілий ряд представників органів різних державної влади.
і місцевої влади. В першу чергу головна мета – з'ясувати реальний технічний стан мостів. Тому що по багатьом мостам, які знаходяться на дорогах, наприклад, місцевого значення або комунальних, реально не володіємо ситуацією, який там стан цих мостів. Наше завдання – напрацювати ряд пропозицій для балансоутримувача, що треба з ними робити. Відбудова мостів – це плюс до розвитку економіки України, каже фахівець. Логістика, робочі місця, купівля-продаж, будматеріалів. Експерти наголошують, одна гривня, вкладена у будівництво мостів – це 2 гривні, які неодмінно повернуться до бюджету країни. Олена Логінова, Василь Деннін, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.